У всіх регіонах аварійні відключення. Енергосистема України знову під масованим ракетним ударом російських терористів. Південноукраїнська, Рівненська та Хмельницька АЕС відключені від енергосистеми. В Енергоатомі пояснили це тим, що станціям нема куди постачати енергію. АЕС в порядку. Атаковано енергооб'єкти на Дніпропетровщині, Одещині, Кіровоградщині, Київщині, Львівщині та інших регіонах. Одесу та Львів знеструмлено повністю. А в столиці тимчасово зупинилося метро. Міська влада попередила, що найближчим часом не буде і водопостачання. Росіяни поцілили і в київську двоповерхівку та вбили щонайменше 3 людей. У столиці поранено 9, 8 людей ушпиталені. Секретар РНБО Олексій Данілов відповів на масовані удари терористів. Диктуємо по складах. Ні ваші ракети, ні ваші шахіди, ні ваші обстріли пологових будинків ані на міліметр, ані на крок не наблизить ваше бажання про перемовини. Лише єдине бажання – нищити рашистську потвору. З країною-терористом перемовини тільки через приціл Сил оборони України. Росія занурила в темряву і сусідню з Україною Молдову та навіть окуповане Придністров'я. Половина Молдови опинилася без світла, а президентка країни Майя Санду заявила, що не довіряє країні, яка вбиває одних і залишає без світла та тепла інших, лише щоб тримати інші народи у злиднях та приниженнях. Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Підтримали таке рішення 494 депутати проти 58. Ще 44 європейських політики вирішили утриматись. Євродепутати висловили солідарність з народом України та іншими жертвами російської агресії та засудили терор окупантів. Документ також закликає Раду ЄС включити так звану групу Вагнера та інші мілітаризовані угрупування, що фінансуються Росією, до переліку залучених до тероризму і на яких поширюються санкції Євросоюзу. Дякую всім європарламентарям. А потім Росія довела всьому світу, що це все правда, застосувавши 67 ракет по нашій інфраструктурі, по нашій енергетиці. Енергетики працюють, ДСНСники, працюють всі, місцева влада. Завдання поставлено, ми все це відновимо і все це пройдемо, тому що ми з вами незламний народ. Дякую вам всім, бережіть себе. Слава Україні! Російські диверсанти намагалися прослизнути на Харківщину, але були знешкоджені українськими оборонцями. Також, за даними Генерального штабу, відбито чергові спроби ворога наступати на Луганщині та Донеччині. Власне, на Бахмутському та Авдіївському напрямках окупанти зосередили сили до постійного наступу. Становище там складне, але українські воїни героїчно тримають Східний фронт. А от на півдні ворогу залишається лише глибше закопуватися та ладнати оборонні порядки. Спостерігається додаткове обладнання противником оборонних рубежів вздовж ділянки автошляху Каховка-Мелітополь у Херсонській та Запорізькій областях. Окупаційні війська продовжують зазнавати втрат. Так, у населеному пункті Каланчак Херсонської області в місцевій лікарні не вистачає ліжкомісць для розміщення поранених загарбників. А до населеного пункту Великі Копані протягом попередньої доби доправлено близько 40 поранених окупантів. Вчать керувати розвідувальними дронами та іранськими шахедами. В окупованому Севастополі готують приблизно 30 операторів безпілотних літальних апаратів для окупаційного війська. Про це стало відомо нашому Генштабу. Там уточнили, що навчання триватиме близько 3 тижнів, як на російських, так і на іранських апаратах. Нагадаю, раніше окупаційний губернатор Севастополя Міхаїл Розважаєв вмовляв ватажка
для росіян Владіміра Путіна дати грошей на виробництво в місті морських дронів. Гауляйтер запевняв, що потужностей Севастопольського морського заводу цілком достатньо. І, мовляв, слід випередити Україну, яка створює перший у світі флот морських дронів. По всій Україні розгорнули пункти незламності. Вже працюють понад 4 тисячі таких пунктів, а заплановано ще більше. Там можна отримати усі базові послуги. Це електрика, мобільний зв'язок та інтернет, тепло, вода та аптечка. Послуги безкоштовні та доступні цілодобово. Пункти працюватимуть при всіх обласних та районних адміністраціях, а також при школах та будівлях ДСНС. А найближче можна знайти на сайті «Незламність».